Потім вони ще трохи поговорили про погоду та про коронацію Франциска. Мері запитала, чи не прибуло в Париж посольство від її брата. Ні, але Генріх Тюдор уже неодноразово писав, цікавлячи сестрою. Коли теми для розмови було вичерпано, Франциск попрощався з нею, розкланялися і інші. Після відходу Франциска настрій Мері трохи покращився. Вона навіть наспівувала щось, перебираючи струни лютні. Франциск, як і раніше, добрий до неї, як і раніше закоханий, і він не дозволить її образити. Звичайно, якщо вона не перешкоджатиме здійсненню його чистолюбних планів. І сьогодні вона дала йому зрозуміти, що не стоятиме в нього на дорозі. Так, вона поїде, і її рука завмерла на струнах. Королева дозволила собі розслабитися і помріяти. Так, вона поїде, повернеться в Англію, у Сафолкшир. Безперечно, життя при дворі – це почесті, блиск, розваги, але водночас це інтриги, стеження, зради. Двір приваблює тільки в незначних дозах, а в Сафолкширі вона їздитиме верхи, прийматиме гостей, вудитиме рибу, вирощуватиме трави, ходитиме у простій спідниці і без корсажа. Так зручніше бігати. Та яке там бігати? Бігати вона не зможе, вона ж вагітна. І, звичайно ж, вона вийде заміж за Чарльза Брендона. Адже інакше й бути не може, раз вона чекає на його дитину. Цієї хвилини вона не думала про дитину, як про неприємність і тягар, а лише як про сина Чарльза. І уперше відчула ніжність. Дитина, маленьке дитинча, як це чудово! Наступного дня до штату королеви приєдналася Анна Болейн. «Решта вашого почту виїхала в Англію», – повідомила дівчинка, оглядаючи похмуру кімнату королеви. «Я затрималася тільки тому, що мій батько досі посол при французькому дворі, і я жила в нього». Мері спочатку страшенно зраділа Анні. Як приємно чути рідну мову, як приємно побачити хоч когось зі своїх. Вона й не припускала, що Анну до неї приставили як ще одну шпигунку. Луїза сподівалася, що королева буде відвертою зі своєю співвітчизницею, відкриється їй. І перед Анною Болейн знову стояло завдання зовсім не для її віку. Їй доводилося догоджати своїм новим заступникам. Доносити на королеву і водночас робити так, щоб Мері залишалася доброю до неї і нічим не могла зганьбити її перед королем Англії, підданими якого були Болейни. А Мері так і засипала її запитаннями. Що говорять про неї при дворі? Чи всі вже визнали Франциска королем? І коли прибуде посольство від Генріха? Чи знають уже, хто війде до його складу? Зрештою, Мері стрималася і запитала її про Сафолка. «Мені відомо тільки, що герцог Сафолк, як і раніше, перебуває в Кале», – знітившись, сказала дівчина. «У Кале? Отже, він на континенті? І мій брат може саме його поставити на чолі посольства?» Анна уникла дивитися королеві в очі. Вона вже знала, що Генріх, довідавшись, що Франциск милостиво ставиться до Чарльза Брендона, вирішила, що саме він повинен очолити делегацію, на яку покладено буде укладання договору між Англією і новим королем. А Франциск уже навіть послав до Брендона свого вірного Боніве. Але вона не мала права поки що говорити про це. Її дід по матері, герцог Норфолк, не хотів, щоб Сафолк першим постав перед Мері Тюдор, знову відродивши чутки про те, буцімто Чарльз домагається сестри свого короля, а Генріх дивиться на це крізь пальці. Тому Норфолк за посередництва королеви Катерини надіслав у Париж іншого посланця, францисканського ченця Ленглі. Про це Анна і повідомила її величності. Мері знизала плечима. «Чернець-францисканець? Не розумію, навіщо?
і розсміялася. Думаю, педантична мадам Луїза не допустить його до мене. Адже нехай він і чернець, та все ж чоловік. А цій ящерці тільки і вважається, що я спокушу когось, аби завагітніти. Поки ж вона насолоджувалася балаканиною з Анною, співала з нею, прогулювалася садом, з насолодою вдихаючи вологе зимове повітря. Анна пхинькала, скаржачись, що через вогкий сніг зовсім промокли її черевички і облямівка на спідницях. Але Мері тільки засміялася, поціливши у фрейліну сніжкою. Зважаючи ж на те, що Анна була жвавою дівчинкою і не забарилася з відповіддю, якийсь час вони весело кидалися снігом, аж поки їхню увагу не привернули бернандинки, котрі саме йшли у каплицю. Мері навіть здалося, що самітниці теж спостерігають за ними. Принаймні, одна з послушниць трохи відстала, немов збираючись підійти. Заінтригована Анна зробила їй підбадьорливий жест і засміялася, коли послушниця навпаки прискорила кроки, віддаляючись у напрямку молитовні. «Ні за що не хотіла встати черницею», – зауважила фрейліна. «Залишити світське життя, позбутися уваги чоловіків – яка це, певно, нудьга?» По суті, Анна при королеві теж вела життя самітниці. Звичайно, вона була вільнішою, могла залишати клюні, бігаючи за покупками для королеви. Після смерті чоловіка Мері отримала чималий пенсіон і могла дозволити собі купити все, чого кортіло. А ще й їй залишилися коштовності, безліч дорогих прикрас, якими Людовик так любив тішити юну дружину. Часом Мері перебрала їх. Величезний діамант, неаполітанське дзеркало, мерехтливий, темно-сірий, з відблисками на витончених гранях. Він був саме під колір її очей. А розкішні перли, круглі, добірні, з ніжним місячним відтінком. Рубіни, темні, але з вогненним сяйвом зсередини. А ще сапфіри і смарагди. Складаючи прикраси, Мері краєм ока побачила Анну Болейн. Дівчинка, здається, не дихала, не зводячи очей з цього багатства. Зараз, не помічаючи, що королева спостерігає за нею, захоплена видовищем відблисків коштовностей, вона не контролювала виразу свого обличчя, своїх емоцій. Без звичної грайливої веселості вона зовсім не нагадувала обличчя підлітка. Напружене, жадібне, очі так і горять. За хвилину Анна все ж помітила, що королева дивиться на неї і немов злякалася, але одразу, грайливо знизавши плічми, посміхнулася. «Яка розкіш! На що б я тільки не зважилася, щоб мати такі ж?» І, спохопившись, схилилася над вишиванням. Мері замислено дивилася на неї. Чарівна дівоча голівка, довгі вії, чорне волосся, розділене на акуратний прямий проділ, втілення невинності. Але в цієї невинності була розкішна шапочка з дорогого китайського шовку, гаптована з золотом і прикрашена дрібними діамантами. З бархатки на шиї звисала велика перлина у формі серця, а у вухах мерехтіли гранати. І такий само, але більший гранат виблискував на брошці у формі зірки, прикріплений на корсажі. Мері знала, що Анна Болейн дуже любила прикраси. Навіть у замкнутому світі клюні вона постійно чепурилася, прикрашаючи себе дорогоцінним камінням. Мері якось помітила, що коштовності у цієї дівчинки значно більше, ніж у решти її фрейлін,
хоча знатністю роду і багатством болини поступалися дакрами Греєм. Звідки ж усе це? Мері подобалася Анна, але її небезпечне становище зробило її підозріливою. Адже платня Анни була не такою великою, щоб купувати настільки коштовні речі, а її батько гроші витрачав на колекцію меблів. І Анна навіть якось поскаржилася, що Томас Болейн зовсім не допомагає їй матеріально. Проте вона щодня змінювала сукні і коштовності. «Звідки у вас ця чудова річ?» – неначе між іншим запитала Мері, вказуючи на брошку з гранатом у формі зірки, що прикрашала корсаж фрейліни. «Дорога прикраса!» Дівчинка знітилася і впустила пряжу, що її вона змотувала у клубок. «Мені приємно, що міледі помітила цю дрібничку. Звичайно, її навіть порівняти не можна з вашим діамантом неаполітанське дзеркало, або ж з іншими вашими перлами. А ваші рубіни такі червоні, великі». Вона ніби навмисне зволікала, добираючи доречну відповідь. Помітивши допитливий погляд королеви, Ганна якомога спокійніше відповіла, що одержала брошку в подарунок від шанувальника. Мері відвернулася до каміна і замислилася. Хто цікаво міг бути цим щедрим шанувальником дівчинки Фрейліни? Фліртувати Анна вміла як доросла, але перебираючи подумки тих, кого вона помічала в товаристві міс Болейн, Мері зненацька відзначила, що цю дівчинку найчастіше бачила поряд із Гріньо. І це її насторожувало. Гріньо надто багато знав. Звідки, цікаво? Чи вистежив він їх із Брендоном сам, чи йому допомогли? Давня історія з Кирпатим, маленьким собачкою, який, крім королеви, визнавав тільки Анну Болейн. Мері мерзлякувато зіщулилася. І чому до неї приставили тільки Анну? Чи справді тільки тому, що з усіх співвітчизників вона одна залишилася в Парижі? «Міледі, ви чимось засмучені?» – запопадливо зазирала в очі Анна. «Хочете, я вам почитаю? Це розважить вас». Принесли нові книги – «Святий», «Грааль», «Ізольда Сумна», «Гальські ілюстрації». Мері відмовилася від читання і попросила принести їй яблук. Зараз це значно важливіше. Прийшов час її місячних, і Мері з надією подивилася на срібний ножичок, що подавався до плодів. Уночі, як і місяць тому, сховавшись за запоною, королева зробила на нозі надріз. Нервуючись, вона трохи перестаралася, ранка боліла і сильно кровила. І хоча спочатку їй вдалося усе приховати, але саме Анна Болейн запитала, чому це в міледі панчохи у крові. Мері якомога байдужіше відповіла, що, мовляв, їй дуже натер черевичок. М'який черевичок з чорної лайки на шнурках. Вона побачила, що Анна подивилася на неї трохи здивовано, але нічого кращого вигадати не змогла. Однак дами Невер і Дюмон були просто щасливі. Схоже, поки що їй вдається їх обманювати. Тим часом Анна стала незвично мовчазною і замисленою. Мері побоювалася її, не відпускаючи від себе ні на мить, аби та не поділилася своїми здогадами з Луїзою. «Вона ж усе помічає, ця маленька інтриганка!» Королева раптом згадала, як її застерігала щодо Анни Джейн Попінкорт. «Не дуже довіряйте їй», – говорила вона тоді. Вона занадто добре знає, у чому її вигода. Що могли пообіцяти Анні Ангулеми? Та все, що завгодно. Невже вони переманили її на свій бік? Анна ж не дурна, розуміє, що залежить не тільки від Ангулемів, але й від Англії. Може, це тільки страх? Анна Болейн. Щось підказувало Мері, що ця крихітка небезпечна. «У вас є брат, Анно?» – зненацька запитала королева. «Так, міледі. Його звуть Джордж. Він блискуче молодий придворний, і король Генріх наблизив його до себе». «От-от, Анно, пам'ятайте, що майбутнє вашої родини
залежить від прихильності мого брата. Анна так і підскочила, очі її забігали. «Міледі, моя найласкавіша володарко, я не зовсім зрозуміла вас. Хочете, я принесу вам яблук, білих і великих нормандських яблук?» Тепер мало не підскочила Мері. Проте все було значно простіше. Анна, знаючи, що королева любить ці плоди, хотіла догодити їй. Увечері Мері повторила те, що й минулої ночі. Добре, що поважна Дюмон завжди засинала, що не зазвичай жінки одразу помічають, коли котрась із них завагітніє. Може, саме через те, що за нею так пильно стежить, вони і не додивилися? «Ви така бліда, мадам», – постійно повторюють обидві її стражниці, досвідчені жінки, які народили вже не одну дитину. Але вони не хочуть вірити в те, що їхнім найгіршим підозрам належить збутися. Тому вони ні про що й не здогадуються. А от Анна швидше за все знає. Кирпатий, котрий свого часу виказав її, чому б Анні було не піти за собакою? І скільки ще вона мовчатиме? Мері дуже хотілося, щоб недосвідченість дівчинки допомогла їй. Але ж саме вона, навіть попри свою непоінформованість у цьому питанні, першою помітила, що відбувалося з Лізі Грій. Про Лізі королеві згадувати не хотілося. Вона пам'ятала, чим усе це закінчилось, і боялася, що її змусять зробити те саме. Але зважитися на таку болісну і небезпечну операцію, як Лізі, вона б ні за що не змогла. Лежачи в темряві, вона під ковдрою обмацувала себе. На перший погляд Мері залишилася такою ж тоненькою і стрункою. Трішки повнішою, ніж 2 місяці тому, вона точно знала свій термін. Скільки ж іще їй прикидатися, затягуватися в корсет, боятися щось з'їсти, аби не збунтувався шлунок. Тепер вона намагалася мало їсти, боялася їсти. Мері витримала вже майже місяць в ув'язненні, а попереду ще 2 нескінченно довгих тижні. Більше, ніж 2 тижні, щоб приховувати це. О, пречиста діво, допоможи їй впоратися з іспитом, допоможи зустрітися з Брендоном. Тоді все буде інакше. До неї нарешті допустили присланого з Англії францисканця. Цей священник дивився на королеву палаючим поглядом фанатика. І які ж нісенітниці він говорив. Ніби їй варто боятися герцога Сафолка. Нібито Сафолк разом із канцлером Вулсі – сатаністи. Мають Люципера за Бога. За допомогою темного заступника, нав'язуючи свою волю доброму королю Генріху. Отож, Марії Тюдор, варто всіляко остерігатися їх. Особливо Сафолка, який домагається побачення з її величністю. Францисканець говорив гнівно і впевнено, але сторопів, коли королева раптом зайшлася дзвінким щасливим сміхом. Чарльз домагається зустрічі з нею. Він прийде, він врятує її. І Мері раптом закружляла кімнатою, пританцьовуючи Моріс Данс. Священик пішов, змірявши її обуреним поглядом. А Мері сміялася і співала. Їй давно не було так добре. Але потім сталося лихо. Цим лихом став рибний суп, з якого з урочистим виглядом зняла покришку над супницею баронеса Дюмон. Мері відчула запахи спеції, жиру розвареної риби, і в животі її щось зійшлося в грудку, рвонулося.
Вона на силу встигла затиснути рота серветкою. Кілька нескінченно довгих хвилин вона боролася з нападом нудоти. Потім, мов крізь туман, побачила злякані обличчя Дюмони Анни. Нарешті вона змогла полегшено зітхнути. «Яка гидота! Як це можна їсти? Принесіть мені щось, що не пахне так бридко. Анно, ви що, забули? Я ж терпіти не можу запаху вареної риби». Даремно вона прикидалася. Мері розуміла, що сьогодні ж про все донесуть Луїзі. Ввечері вона вийшла в сад і, стоячи на мокрому снігу, майже насолоджувалася холодом. Ось вона і піймалася. Що тепер їй робити? Залишалося, як і раніше, все заперечувати, прикидатися. Чи повірять їй? Тепер вона в цьому сумнівалася. Вечоріло. Мері розрізнила силует гладкої Невер, яка спостерігала за нею із-за колони склепінної галереї. Анни і Дюмон не було, обидві зникли відразу після обіду. Вона знала, куди вони пішли, і з хвилини на хвилину чекала на появу Луїзи Савойської. Під ногами хлюпала вода, від холоду не рятували навіть дерев'яні сабо, що їх Мері взула на черевички. Вовко, мрячно, сіро, безнадійно. Ударив дзвін, і в тьмяній вечірній імлі вона побачила бернандинок, які попарно прямували в молитовню. Їй теж варто було попросити небо про допомогу, але вона вже не сподівалася на неї. Її обстежать і про все довідаються. «І допоможіть, святі угодники, що з нею зроблять?» Майже машинально королева наблизилася до залізних ґрат і взялася за їх холодне пруття. Вони були високі, з кованого заліза з вістрями вгорі. Не перелізти, не втекти. Сумно бив дзвін. Вона не помітила, як остання послушниця відокремилася від решти і, ковзнувши за кущами, наблизилася до неї. І тільки коли постала перед королевою, і її теплі долоні лягли на її пальці, Мері побачила поряд знайоме усміхнене обличчя під світлим клобуком і родимку в куточку губ. «Мері, я давно знала, що ти тут. Потім кілька разів бачила з цією болин. О, мати пречиста, Мері, що з тобою?» Джейн Попікорт. Послушниця в монастирі Бернандинок. Мері раптом заридала. Джейн говорила щось лагідне, заспокоюючи, озираючись, очевидно, побоюючись, що її почнуть шукати. Цей рух немов змусив Мері отямитись. Вона теж швидко озирнулася туди, де за стовбурами дерев на узвищі проглядала величава постать мадам Деневер. Чи помітила та щось? «О, Джейн, біжи! Біжи заради мене! Знайди Брендона, знайди хоч когось. Я вагітна від Чарльза. Вони вже знають, вони вб'ють мене. Що зроблять зі мною? Врятуй мене, Джейн!» Мері бурмотіла зізнання швидко, напівістерично. «Врятуй мене, Джейн, поки не пізно. Благаю тебе!» Побачивши, як розширилися очі подруги, королева почала ловити її руки, стискаючи їх і зрошуючи сльозами. «Ви з кимось розмовляли, мадам?» Мері відповіла досить спокійно. «З деревами і каміннями. А ви про що подумали, шановна?» Та, схоже, повірила, ствердно кивнувши величезним каптуром. «Чи не хоче ваша величність повернутися?» «Прибула пані Луїза. Вона бажає перемовитися з вами». Шлейф плаща раптом видався на Мері навдивовижу важким. Повільно, мов стара баба, вона почала підніматися гвинтовими сходами. Розділ
9. Лютий 1515 року. Із Реймса Франциск поїхав у Найон, де прийняв послів із Австрії, Нідерландів і Англії. Посольство з Англії очолював герцог Сафолк, і Франциск привітно зустрів його. «Ви ж, певно, ніколи не сумнівалися, що я стану спадкоємцем Людовика?» «Чи не так, жено Муатіє?» – грайливо запитав він Брендона. Про те, як залишив його в Амбуазі, майбутній король волів не згадувати, однак зустрічі, схоже, був щиро радий. Саме добре ставлення Франциска до Сафолка і вплинуло на те, що останнього обрали главою делегації. Вулсі наполіг на цьому, казавши Генріху, який можна отримати зиск із гарних стосунків, що склалися між Чарльзом Брендоном і Франциском І. Так уже вся Європа іменувала нового короля. Хоча одним з обов'язків посла мало стати досягнення домовленості про повернення на батьківщину Марії Англійської. І були ті, хто вказував королю на сумнівність такого доручення саме Брендону. Однак Генріх VIII усе ж зважився. Адже крім того, що герцогу Сафолку належало обговорити тему повернення королеви-вдови, йому слід було вирішити також цілий ряд інших дипломатичних питань. Поновити договір між Англією і Францією, укладений ще Людовиком XII, і вмовити Франциска підтримати претензії Генріха на кастильську спадщину Катерини. Найделікатнішим у переговорах вважалося питання про величезний пенсіон Мері, повернення Англії її посагу і коштовностей. Як Брендон і передбачав, саме в цьому питанні виникло неабияке тертя. Хоча Франциск і повторював, що багато на що готовий для свого друга жена Муатьє, однак віддавати Англії таке багатство вочевидь не планував. Проте, не бажаючи одразу відповісти відмовою, герцог зволив відкласти розмову на майбутнє, замість цього запропонувавши Чарльзу поїхати з ним у Комп'єн, куди прибули представники ерцгерцога Карла Австрійського. «Цей Габсбург жадає здобути руку нашої красуні Марі», – довірливо вимовив він, спостерігаючи, як скам'яніла посмішка на обличчі Брендона. «І хоча, як король Франції, я маю право розпоряджатися долею моєї милої тещі, смію запевнити, що її шлюб з Габсбургом не входить у наші плани. Навіть навпаки, я вирішив запропонувати Карлові руку моєї своячки, крихітки Рене де Валуа. Принцесі, звичайно, лише 4 роки. Але чого б Карлові не почекати, поки вона підросте? Адже добре відомо, що цей герцог зовсім не цікавиться представницями прекрасної статі. А куди охочіше проводить час зі своїми ченцями і радниками? Але Рене я йому все ж запропоную. Треба ж влаштовувати долю цієї мавпочки. То що, люба жена Матіє? Відкладемо всі справи до приїзду в Комп'єн? А вже там ми розважимося. Будуть бали, маскаради, феєрверки. Скільки вродливих жінок ми там зустрінемо. Наважусь сказати, що і красуня Жанна буде там. Франциск хитро підморгнув Брендону. Але його зовсім не радувала зустріч з випадковою коханкою. Значно більше Брендона хвилювала доля Мері, і він просив Франциска влаштувати йому зустріч з королевою. Майбутній король навіть руками замахав: «Де там? Мадам Мері повинна провести на самоті всі дні жалоби. До неї нікого не допускають. Він сам тільки раз наважився потурбувати її, але це одразу ж викликало численні плітки і нарікання». Ні, і ще раз ні. Брендон змушений був супроводити нового короля в Комп'єн. А там і справді було весело. Франциск І хотів показати всім, з яким розмахом він правитиме. У його розпорядженні була ціла країна, повна скарбниця, блискучий двір. Довга готична зала Комп'єнського замку переливалася численними вогнями. По всій її довжині були розставлені накриті столи. Навколо них уже нудилися придворні, силуети яких, здавалося, множилися, зливаючись із яскравими фігурами, витканими на гобеленах за ними.
Слуги, одягнені в лівреї, почали розносити страви. А з верхньої галереї, де розташувалися музиканти, лунала приємна неголосна музика. Брендон стояв поруч із Боніве, щосили вдаючи, що з інтересом слухає його. Боніве вказував йому на вельми вродливу чернявку з яскравими синіми очима. Її звуть Франсуаза де Фуа, мадам де Шатобріан. Вона нещодавно пробула з чоловіком із Британії, одразу зачарувала короля. Але у красуні дуже ревнивий чоловік та ще троє необтесаних братів, зовсім не налаштованих допомагати Францискові зблизитися з мадам Франсуазою. Проте його ці перешкоди тільки розпалюють. Знаєте, що говорить один із законів кохання? Якщо чоловік домігся успіху в жінки, доклавши зусиль, це значно цінніше, ніж домогтися успіху з легкістю. О, ці закони кохання, часів мандрівних трубадурів і прекрасних дам! Наш молодий король хоче відродити цей славетний час. Справжній вельможа тепер повинен бути веселим, щедрим, обдарованим. Чиняючи подвиги на турнірах і на полях боїв, він повинен залишатися витонченим кавалером, грати на лютні та писати сонети дамі серця. А головне – бути вправним коханцем, який осягнув усі тонкощі ніжної науки. Тому наш король прагне, щоб при його дворі сяяли прекрасні дами. Жінки якомога більше прекрасних жінок. Ось хто може коханням возвеличити лицаря. Тоді, пане, я нагадаю вам ще одне висловлювання. Ніщо не забороняє чоловікові бути коханцем двох жінок, як і жінці кохати двох чоловіків. І цей закон, поза сумнівом, стане при дворі Франції основним, задиркувато відповів Брендон. Яка нудьга! Він на силу терпів ці світські раути. І це він, досвідчений царедворець та інтриган. Але зараз його непокоїло інше – якнайшвидше залагодити переговори і забрати свою мері. Зазвучали фанфари, з'явився Франциск. Блискучий вельможа в чорному, при дворі ще носили жалобу за Людовиком XII. Водночас на розкішному вбранні Франциска було нашито стільки перлів і дорогоцінного каміння, що тканина нагадувала зоряне небо. Чорний плаский берет був прикрашений смужкою ніжного лебединого пуху, а у прорізах широких рукавів і штанів проглядало тонке полотно білизни такого сліпучо-білого кольору, що воно здавалося блакитним. Тримався Франциск як справжній король, велично й вишукано. Його вузькі темні очі блищали. Порівнявшись із мадам Шатобріан, він сповільнив кроки. Красуня скромно опустила очі та присіла в реверансі. «Ставлю свою голову проти одного су, що Франциск переспить з нею ще до коронації», – прошепотів Боніве. Прийом тривав нескінченно довго. Франциск кілька разів кликав Брендона, розпочинаючи розмову про Генріха VIII. Він давно спостерігав за блискучим двором молодого короля через Ла-Манш і тепер докладно розпитував його про звичаї, що панують там. Чарльз одразу скористався можливістю обговорити важливу для нього тему. Адже його король завоював Турне, і необхідно, щоб Франциск підтвердив право володіння англійцями містом у Франції. Але Франциск не хотів сьогодні говорити про політику. Він підняв руку. «Осе, жодних справ».
ми говоритимемо про кохання, адже тільки воно вічне і чогось варте. Руки геть від кохання, нещасні тільки дурні. А що таке щастя, як невдоволення любовної пристрасті? Брендону все це почало набридати. Останнім часом він, дотепник і хвалько, котрий завжди вмів опинитися в центрі уваги, був мовчазним і сумним, поставившись до послужливо підісланих до нього вродливих леді з вічливою байдужістю. Чарльз був вдячний за чуйність Боніве, який, вловивши настрій свого англійського приятеля, одразу забрав їх від нього. Він самотньо стояв у ніші вікна, спостерігаючи, як розважає дотипами двір улюблений блазень Людовика XII, а тепер Франциска I, горбань Трибуле. Потім придворний поет продекламував поему на релігійні теми, але з модним поєднанням християнських і язичницьких мотивів. Так Діана, Юнона і Еол допомагали Божій Матері, а Меркурій був присутній на проповіді Іоанна Хрестителя. Коли почалися танці, Брендон непомітно пішов. Біля дверей у свої покої побачив, як його зброєносець Гемфрі Вінгфрільд розмовляв із якимось юнаком в одязі торговця, але одразу залишив його, побачивши герцога. «Це мій друг із Сафолкшира Боб Пейкок», – пояснив він, допомагаючи Брендону зняти золотого ланцюга і пояс та вкладаючи їх у скриньку. Його батько – знаний торговець вовною. Щоправда, зараз вони розширюються і вирішили торгувати ще й французьким вином. Боб саме повертається від батька, який недавно придбав будинок у Парижі. Колись мій приятель донестями був закоханий у фрейліну леді Мері Джейн Попінкорт. Він і зараз ще ніяк не може забути про неї і запитував, чи невідомо мені, де вона. Адже її роман з герцогом Лонгвілем уже в минулому. Брендон теж пригадав Боба Пейкока. Гемфрі, Боб і гусеня Ілайджа були незмінними шанувальниками Мері в період її перебування в Хоглі Кастл. Потім Боб захопився Джейн, Гемфрі за допомогою Брендона почав робити кар'єру, а Ілайджа... Гусеня загинув. З усієї трійці він виявився закоханим у Мері найбільше, тому і загинув. Брендон відпустив Гемфрі і ліг, не роздягаючись на ліжко. У невеликій напівтемній кімнаті, затягнутій блакитним сукном із французькими ліліями, було тихо. М'яко світилося вугілля в жаровнях, пахнуло воском. Закинувши руки за голову, Брендон дивився на грубу воскову свічку на підставці, яку для визначення часу було поділено на рівні проміжки чорними рисками із зображенням латинських цифр, що вказують на певну годину. Зараз свічка догоріла до цифри 10. Вже досить пізно, і він може дозволити собі не повертатися до банкетної зали. Звідти часом долітали звуки музики, сміх. Новий король розважався, він був щасливий, він досяг того, про що мріяв, і знову був закоханий, не приховуючи свого захоплення. Ніхто не вважав це ганебним. Після нудного царювання Людовика XII усі з головою поринули у розваги і любовні пригоди, тим паче, що сам Франциск був прикладом. Хоча, можливо, це просто тактика – показати себе таким собі безтурботним молодиком, тоді як сам, не покладаючи рук, готуєш військо до походу на Італію. Брендон зміг довідатися, що підготовка не припинялась ні на хвилину. І оскільки Франциск зацікавлений в новому поході на південь, то, напевне, опікуватиметься безпекою з півночі, тобто з боку Англії. Отже, він прийме всі умови мирного договору з Генріхом VIII, і йому, Брендону, не слід поступитися жодним пунктом угоди. Але через це переговори знову повільняться. А все, чого зараз хотів Чарльз, це якнайшвидше забрати Мері. Він писав про це Вулсі, але той насамперед переймався питанням цілісності спадщини королеви,
що неодмінно мала повернутися у скарбницю Англії. Брендону доводилося чекати і мріяти про зустріч із Мері. Тільки про зустріч. Він розумів, що майбутнього в них немає. Його Мері там сама, маленька дівчинка, якою опікуються люди, відверто ворожі до неї. І якщо тільки Франциско забажає, вона стане зовсім беззахисною. Але з іншого боку, Брендон важко зітхнув і накрив обличчя зігнутою рукою. З іншого боку, хто знає, може Мері і сама не проти залицянь молодого короля. Він же не раз помічав, якою жвавою і кокетливою ставала вона у присутності Франциска. А тоді його з Мері пов'язувало їхнє кохання, їхня близькість. Брендон відчував, що має на неї право, наче був її чоловіком. Втім, у біблійному сенсі він і був її чоловіком, і відчував її повну і беззастережну відданість. Тепер же він, зганьблений в очах Мері, їй, напевно, все відомо про його стосунки з Жанною. Як вона сприйняла це? Чи не спонукало це її відгукнутися на залицяння Франциска? Що було між ними? Чому у Франциска так блищать очі, коли хтось при ньому згадує Мері англійську? Брендон ревнував. Він знав, яка чуттєва і жадібна до пестощів Мері Тюдор. Адже він сам розпалив у ній це полум'я. Франциск же мав славу найкращого коханця при дворі. І знову Брендон відчував сум'яття й біль. А тут ще й наказ Генріха – довідатися, які плани в нового короля Франції щодо його сестри. Якщо Франциск так зволікає із вирішенням питання посагу, то чи немає в нього особистого інтересу до Мері? Звичайно, він одружений – і Клодія чекає на дитину. Але в неї слабке здоров'я, кажуть, що вагітність вона переносить вкрай важко, а смерть жінки під час пологів – не найнесподіваніша річ на світі. Хто знає, чи не побажає тоді Франциск знову вдягти корону Франції на гарненьку голівку Мері Англійської? «Чи противитиметься вона цьому?» – запитував себе Брендон. «Зрештою, навіщо йому так гризти себе? Мері для нього втрачена в будь-якому разі. Не Франциск, то Карл Габсбург. Не Карл Габсбург, то імператор Максиміліан. Мері завжди була недосяжною для нього, а він просто дурень, який не може змусити себе не думати про неї. Просто дурень, який так тужить, так хвилюється. Схоже, він не помітив, коли заснув. Прокинувся Чарльз від того, що Гемфрі сильно тряс його за плече. «Мілорде, прокиньтесь, вислухайте мене, мілорде!» Брендон протер очі. Свічка з поділом на години майже догоріла. Розплавлений віск уже підходив до поділки 12. Незабаром північ. Звідкись, як і раніше, долинали звуки хвацької музики. «Мілорде, мені потрібно вам дещо повідомити», – схвильовано вимовив Гемфрі. «І чому цей безтурботний жартівник так нервується?» Брендон подивився на нього зацікавлено. «Я слухаю. До вас прибула черниця. Господи, що я кажу? Послушниця. О, ні, це Джейн Попінкорт, та сама, якою цікавився Боб Пейкок, і вона в одязі послушниці ордена Бернандинок. Але не це головне. Вона прибула до вас таємно і дуже спішно. Бачили б ви її, вся брудна, розпатлана, каже, що їхала верхи і загнала коня. Та й сама вона на силу тримається на ногах. Джейн благає мене провести її до вас і стверджує, що в неї справа, з якою не можна зволікати, хоча я й сам це зрозумів. Навіщо б інакше
Чепуруха Джейн довела себе до такого стану. Безперечно, щось сталося. Його хвилювання передалося і Брендону. Несподівана поява Джейн була незвичайною. Коли ж він побачив її, то почав нервуватися ще більше. Джейн дуже стомилася. Вона заснула, сидячи в кріслі, не почувши навіть, як вони війшли. Виглядала вона і справді дивно. Поділ сукні, розірваний у двох місцях, черевики, плащ, навіть пояс були заляпані брудом. Зазвичай кокетливо вкладене волосся зараз розпатлилося і аби як звисало вздовж блідих, теж брудних щік. Від одягу тхнуло кінським потом, плащ був в рудих плямах піни. Брендон здивовано перезирнувся з Гемфрі. Той, немов зрозумівши запитання, кивнув. Її кінь упав за кілька льє від міста. Решту шляху вона здолала пішки. Уночі одна. Слуги в компаньйонському палаці прийняли її за старчиху і не впускали. На щастя, я виходив побалакати з одним приятелем з почту сера Боніве, і вона покликала мене на сакфолкширському діалекті. Знаєте, коли вас у Франції хтось кличе мовою батьківщини, словом, я вийшов і спочатку вухам своїм не повірив, коли вона назвала себе. Від утоми Джейн ледь не плакала і все молила провести її до вас. Ну, я й привів через чорний хід. Через головний мене з нею не пропустили б, а так ніхто й не помітив. Ти диви, заснула. А до цього квапила мене, ледь не вдарила, коли я сам почав розпитувати її. Схоже, йдеться про щось надзвичайно важливе. Брендон сам розумів, що Джейн ні сіло, ні впало не зважилася б уночі на таку подорож, довівши себе до цілковитої знемоги. Він обережно поторсав її за плече, назвавши на ім'я. Дівчина здригнулася, одразу прокинувшись. Першої миті вона дивилася на нього, немов не впізнаючи, а потім, підскочивши, заторохтіла, що їй треба повідомити йому щось важливе і таємне, обережно кидаючи погляди на Гемфрі. Той відчув себе ображеним і стояв з незалежним виглядом, схрестивши руки на грудях. Хіба він їй не друг? Хіба не він привів її? Але зброєносець змушений був підкоритися, коли Брендон попросив залишити їх наодинці. «Ну, міс Попінкорт, не знаю, чи маю право я так вас називати тепер, коли ви вирішили піти в монастир. Та в будь-якому разі я до ваших послуг. Мілорде Сафолк, заради всього святого, допоможіть Мері. Знаю лихо, вона вагітна. Від вас, сер». Кілька болісних хвилин він не міг усвідомити змісту її слів. А потім усе зрозумів. Очі його наповнилися таким болем і страхом, що Джейн першої миті навіть позадкувала. Але потім кинулася до нього і, схопивши за хутряні вилоги камзола, щосили струснула. «Що ви можете? Ви ж знайшли спосіб переспати з нею. От ці чоловіки нароблять лихе і втікати. Що він може? Що могла я, коли вона ридала і просила мене допомогти їй? А я, на відміну від вас, була самітницею в монастирі, та все ж знайшла слушну нагоду, аби залишити його. Більше того, чого мені коштувало піти до мадам Лонгвіль і, принижуючись, просити її дати мені коня та гроші, щоб залишити Францію? Боже, що я тільки наверзла їй? Зрештою, я переконала її, і я тут. А він тільки, що я можу. Не будьте ж останнім негідником,
«Чарльзе Брендон, робіть щонебудь, повідомте її брату королю, зчиніть скандал при дворі, оголосіть, що Франциск не король, адже Мері англійська вагітна. Завжди знайдуться охочі повірити в це». «Ангулеми можуть довести, що її дитина не від Людовика», – кволо відповів Брендон, «адже тут очевидно, що вона не від старого короля. Більше того, вони просто вб'ють її, якщо про щось довідаються». «Але ж вони і так уже знають!» Брендон рвучко повернувся до неї. «Знають?» І знову цей безмежний жах у його очах. Джейн мовчки кивнула. Мимоволі страх Брендона передався їй. Її рішучість кудись поділася, і їй теж почало здаватися, що виходу немає. Вона розплакалася. Брендон якийсь час стояв, стиснувши долонями скроні, і злегка погойдуючись. «Мені треба подумати». Джейн жорстко глянула на нього. «Тільки не надто довго думайте, сер. Пам'ятайте, що Мері Тюдор у їхніх руках. Луїза Савойська тримає її під наглядом, а вона не така жінка, щоб довго зволікати там, де йдеться про її сина». Брендон повільно вийшов. Він міряв кроками свою кімнату, зазвичкою машинально клацаючи пальцями. Думки були якісь уривчасті, плутані. Зрештою, змусив себе зібратися. За ромбами віконного плетіння проступали вогні, здавалося, нескінченного свята. Франциск перший веселився, і вся Франція раділа разом із ним. Чи знає він, що через Мері його права на трон можуть похитнутися. У будь-якому разі він уже почувався королем. До його коронації все готове, і він ні за що не почне відступати. Навіть заради красуні Мері Тюдор, у яку буцімто закоханий, як і в багатьох інших вродливих жінок. Більше того, коли він зрозуміє, що вона може стати загрозою його становищу, про це було страшно навіть подумати. У Франциска в руках зараз реальна влада, і він може наказати позбутися Мері, вигадати якусь причину, нещасний випадок. Навіть не стільки він, скільки його мати. «О, мадам Луїза, ось справжня вовчиця!» Брендон знову заходив по кімнаті. Свічка догоріла, приміщення освітлювалося тільки жаровнями по кутах. Але й вони поступово почали затухати. Стало холодніше, але Брендон немов не помічав холоду і темряви. Морок оселився в його душі. Отже, звичайно, він міг повідомити Генріху і іншим європейським дворам, що вдова Людовика XII вагітна. Та чи врятує це її? Він розумів, що шансів мало. Франциск уже визнаний король, і навіть якщо відкриється справжній стан справ, навіть якщо припустити, що це спричинить заколот, то сила завжди в того, хто має владу. Що ж стосується іноземних держав, то навряд чи вони захочуть вдатися до зброї заради сумнівної вагітності вдови Людовика. Навіть Англія тричі подумає, перш ніж оголосити війну. Що ж за цей час станеться з Мері? Швидше за все її позбудуться, щоб рази назавжди знищити всі сумніви. Брендон розгубився. Був, щоправда, ще один шанс. Він може привселюдно сказати, що був коханцем королеви Франції, і вона вагітна від нього. Звичайно, це ганьба, і він втратить усе, чого досяг. Та чи врятує він цим Мері? Він добре пам'ятав, про що говорила з ним колись Луїза Савойська. На перелюбників такого статусу не чекає нічого, крім страти. Але чи допустить це Луїза? Навіщо їй починати царювання сина з такого прецедента, якщо все можна залагодити тихо і пристойно? Ніхто і не довідається ні про що. Може, варто спробувати домовитися з Луїзою і прийняти на себе ганьбу в обмін на життя Мері? Поки що він бачив у цьому єдиний вихід. Існував ще один, безглуздий, ризикований.
І все-таки Брендон зважився саме на нього. Таємно зібравши всіх членів свого почту, він заявив, що негайно повинен поїхати. Вони ж мають відповідати всім, що герцог Сафолк терміново вирушив у Кале, дуже поспішаючи в Англію. А вони тим часом нехай поширюють чутки про те, що Франциск не зможе стати королем, бо Мері Тюдор вагітна. Брендон не зважав на те, як видовжилися їхні фізіономії, і говорив. Чарльз пояснював, що необхідно зробити, щоб чутка йшла знизу і стала відома якомога більшій кількості людей. Чим більше людей довідаються про це, тим сумнівнішими будуть права Франциска на престол. І тим менше шансів непомітно усунути королеву. Адже за законом Франциск не може коронуватися, поки Мері привселюдно не заявить, що не носить під серцем майбутнього дофіна. «Навіщо вам це потрібно, сер?» – здивовано запитав один із членів почту. «Невже Мері Тюдор і справді?» Брендон жестом зупинив його. «Робіть, як наказую. Я ж негайно їду. І якщо через якийсь час не повернуся з її величністю, то не повернуся більше ніколи». Усі були схвильовані та заінтриговані. Чарльз вийшов, нічого не пояснюючи. У дворі на нього вже чекав Гемфрі Вінтфілд з кількома озброєними людьми з англійської охорони. Було вирішено, що цей варіант цілком підходив. Брендон побачив, як його слуга Льюіс вивів через бічний вхід Джейн. Наплакавшись, дівчина трохи поспала. Це було добре, їй слід було набратися сили. «Як ви почуваєтеся, міс Попінкорт? Зможете витримати ще один переїзд? Ми їдемо в Париж». У мороці вона кілька хвилин вдивлялася в його обличчя. «Що ви надумали, Брендоне?» І так само в темряві глухо пролунала його відповідь. «Хочу спробувати зробити неможливе – викрасти королеву». Готель Клюні з боку вулиці Сен-Жак здавався неприступним. На ніч на воротах опускалися грати. На зубцюватій стіні через рівні проміжки часу змінювалася варта. Інша річ – монастир Бернандинок. Його теж оточувала стіна, але він фактично не охоронявся. Про все це Чарльзу Брендону повідомили його люди, котрі ретельно обстежили кожну п'ять навколо Клюні та його околиць. І Брендон дійшов висновку, якщо і можна буде потрапити в особняк, то тільки через монастир. Ввечері він розбудив Джейн, яка після дороги почувалася зовсім розбитою і проспала цілісінький день. Надвечір їй стало помітно краще, а те, що вона перебувала під дахом пейкоків, і батько Боба зустрів її надзвичайно тепло. Це навіть розважило бідолашну. Брендон докладніше розповів Джейн про свій план. Щоправда, план був доволі спонтанним, плутаним, але знаючи, в якій небезпеці Мері, він не міг відкладати цю справу. Чарльз заспокоював себе тим, що в історії вже були прецеденти з викраденнями королев. У 12 столітті королева Матильда Анжуйська втекла із замка в Оксфорді. І в тому ж столітті королева Елеонора Аквітанська в такий же спосіб залишила свого чоловіка Генріха ІІ. І все-таки Брендон розумів, наскільки небезпечно те, що він замислив, і чим це може скінчитися як для нього, так і для Мері. Проте гірше, ніж зараз, бути вже не могло, принаймні для Мері. Тому він вирішив ризикнути,
адже в тому, що Мері спіткало лихо, була і його провина, як зрештою і короля Генріха, і канцлера Вулсі. Але вони зараз далеко, а Мері допомога потрібна була негайно. До того ж, Брендон у всьому, що сталося, найбільше звинувачував себе і свою невгамовну пристрасть до Мері, свою хтивість. Він розумів, що стільки разів віддавав Мері, стільки разів відмовлявся від неї, що зараз, коли їй загрожувала небезпека, просто не міг вчинити інакше. Його план був надзвичайно простим. Їм треба викрасти її з клюні, сховати на деякий час у будинку Пейкока, а коли перший галас утихне, пробиратися у володіння Маргарити Австрійської в Нідерландах. А звідти вже неважко буде морем дістатися до Англії. Він навіть подумував звернутися по допомогу до Томаса Болейна, але це було надто небезпечно. За послом, напевне, стежать, і хоча його донька зараз перебуває при мері, і Брендон навіть хотів вийти на Анну, щоб заручитися її підтримкою. Але він добре розумів, що та надто молода, щоб вплутувати її в цю небезпечну справу. До того ж, Джейн недолюблювала Анну, просто не довіряючи їй. Та й у Брендона залишилися не найкращі спогади про маленьку ябеду. Тому вони вирішили більше нікого не втаємничувати в цю справу і покладатися лише на власні сили. Брендон попросив Джейн якомога точніше описати йому внутрішнє розташування особняка Клюні, а також провести його таємно в сад монастиря і показати, де поселили королеву. Якщо їм поталанить, і вони зможуть вибратися звідти, то біля Сорбони їх чекатимуть його люди, і вони сховаються в Парижі, де серед мільйонного населення не так уже просто буде знайти втікачів. Джейн розуміла, що багато що в цьому плані недосконале, багато що розраховане на щасливий збіг обставин. Але вона вже вплуталася в цю історію і не могла зараз відмовитися. Зрештою, їй потрібно було тільки провести Брендона в монастир, а далі все залежало від нього самого. Увечері, коли через несподіване потепління Париж огорнув серпанок туману, вони з Брендоном, минувши лабіринт вузьких вуличок з боку пагорба Святої Женев'єви і обійшовши огорожі міських аббатств, підійшли до обителі Бернандинок. Заходити вирішили не з головного входу, а через бічну хвіртку, що виходила на глуху вулицю. Цим входом користувалися рідко, і зазвичай тут чергувала одна з послушниць, дрімаючи та перебираючи вервицю, часом плетучи шкарпетки для бідних. Саме сюди підійшла туманної лютневої ночі послушниця Джейн. Брендон у м'якому взутті і чорному одязі практично злився з темрявою, притиснувшись до порослої плющем стіни поруч із дверима. З відстані за ними спостерігали його люди, тримаючи коней на поводу. На стукіт Джейн у важких дверях відчинилося загратоване віконце. Блимнуло слабке світло. «Хто тут іменем Пречистої Діви?» – почувся старечий голос. Джейн назвала себе. Пролунав брязкіт кількох засувів, і двері ледь прочинилися, щоб пропустити послушницю. «Довго ж тебе не було, сестро!» – забурчала бабуся-воротарка. «Матінка ігуменя буде незадоволена. Говорила, що підеш тільки на день, а сама...» «Агов, що ти накоїла, дівчино? Яка ж ти необережна! Ти загасила протягом мою свічку! Двері зачини, бо...» Джейн підкорилася, та поки стара послушниця шукала кресало і трут, щоб запалити свічку, Брендон швидко і непомітно прослизнув усередину і, прокравшись коридором до найближчого повороту, сховався під сходами. Згодом він почув голос Джейн.
але вже з Мері. Нарешті Джейн відчинила чергові двері, і вони опинились у вогкому туманному дворику зі спуском у сад. Джейн підвела свого супутника до невеличкої повітки біля стіни, в якому зберігалося садове знаряддя. Буквально за кілька кроків від нього височили куті грати, що відокремлювали монастир від саду Клюні. Брендон песимістично оглянув цю перешкоду. Залізне пруття з вістрями на кінцях на кшталт списів заввишки приблизно 15 футів. Пруття грат гладке лише вгорі поруч із вістрями, з'єднане кованим візерунком. По таких гратах важко піднятися. Але на поясі Брендона висів потрійний залізний гак з довгою мотузкою. І за допомогою цього приладдя він мав намір перебратися на інший бік. Джейн вказала йому на восьмигранну башточку особняка Клюні, в якій, наскільки вона знала, оселили королеву. Крізь віконниці на верхньому поверсі пробивалося світло. У тумані особняк видно було погано, однак у імлі можна було розрізнити стражника, котрий крокував по галереї внутрішнього дворика. «Вікна моєї келії виходять на цей бік», – пошепки пояснила Джейн. «Саме так я довідалася, що Мері тут, і де її поселили. А страж, зазвичай ближче до ранку, він іде. Особняк старанно охороняють іззовні, але не надто бояться, що хтось пройде всередину, і тому охорона тут не така пильна». «Та й кому спаде на думку, що хтось зважиться...» Вона замовкла. «Викрасти королеву Франції!» Вона навіть не зважилася вимовити ці слова вголос. «Вам страшно, Чарльзе?» – запитала Джейн зовсім по-дитячому, доторкнувшись до його зап'ястя. Він відчув її страх і ніжно потис дівчині пальці. «Ні, йому вже не було страшно. Він боявся тільки спочатку, коли довідався про те, що сталося, а зараз зайшов уже надто далеко, щоб боятися. «Ідіть, Джейн, дякую вам за все. Я не маю права вплутувати вас у цю справу ще більше». «Я молитимусь за вас», – прошепотіла вона, перш ніж її світле покривало послушниці зникло в завісі туману. Брендон сховався в повітці. Тепер йому залишалося тільки чекати. Вмостившись поруч із лопатами і граблями, він укотре обмацав своє спорядження. Гак із мотузкою, мотузяну драбину, кошель із грошима, якщо знадобиться когось підкупити, і кілька кинджалів. Під темною курткою на ньому був стьобаний жилет, який покривала найтонша кольчуга. Чарльз знав, що вона йому неабияк допоможе, якщо доведеться відбиватися. Хоча, звичайно, краще б усе минуло тихо. Опівночі він побачив, як черниці попарно пройшли в молитовню, звідки чулися звуки ніжної літанії. Цей прекрасний спів налаштував його на релігійний лад. Склавши долоні, він жагуче молився, просячи Всевишнього, його пречисту матір і всіх святих не залишити його, допомогти врятувати кохану. Давно вже він не молився так пристрасно. Потім запала тиша, настільки оглушлива, що звуки кроків вартового на галереї Клюні здавалися єдиними в усьому світі. Та ще часом здаля долинав спів дзвонів, відраховуючи чергову годину. Увесь світ спав, але Брендон був напружений. Якоїсь миті йому здалося, що він чує крики, плач і голоси з боку особняка. Він підхопився, зачепивши в темряві садові інструменти, і на силу встиг їх підхопити, коли ті почали падати. Поки Чарльз повертав усе на свої місця і розмірковував, чи не з'явиться хтось, чию увагу привернув зчинений ним гуркіт, звуки з боку Клюні остаточно стихли. Він навіть не міг тепер, напевне, сказати, чи не вчулися вони йому.
Вдивляючись крізь туман у світло за віконцем Мері, він із хвилюванням відраховував удари дзвона. 3, 4. Світло у вікні Мері все не гасло. Що там відбувається? Мері просила Джин про допомогу 2 доби тому. Що сталося з нею за цей час? Після 4-ї години туман став особливо щільним. Тепер Брендон не міг розрізнити і грати за 3 ярди від себе. Зате почув, як десь слабко грюкнули двері, і звуки кроків стражника стихли. Якийсь час Брендон ще вичікував. Тиша гнітила. Він обережно вийшов і, підійшовши до ґрат, якийсь час прислухався. Потім зняв з пояса гак. Правою він розкрутив її і, оцінивши приблизно відстань, зробив кидок. Залізний гак з брязкотом вдарився об ґрати. У Брендона кров прилила до серця. Звук видався йому приголомшливим, і він напружено очікував, що зараз десь відчиняться двері, почуються кроки, голоси. Але все було тихо. Брендон почав повільно тягти за мотузку. Гак слабко брязкав, сковзаючи по залізу ґрат. Нарешті він завмер, зачепившись за верхнє перекриття. Брендон смикнув раз, потім сильніше. Гак тримався. Тоді він, щосили натягнувши мотузку і віддавши себе у руки проведіння, уперся ногами у слизьке від вологи пруття ґрат і почав підніматися. Справа це була нелегка. Його нога раз у раз прослизала у проріз ґрат, мотузка врізувалася в долоні, гак дзвякав і скриготів. Брендон усвідомив, як важко буде вибиратися, коли з ним буде Мері. Але це вже інше питання. Головне – побачитися з нею, переконатися, що з королевою нічого не сталося. Нарешті він дістався до верха ґрат, схопився за поперечини з вістрями і, підтягнувшись востаннє, опинився на горі. Перебравшись через огорожу, Брендон відчепив гак і скинув його вниз. Потім, ковзаючи по пруті ґрат, спустився сам. Озирнувшись, Чарльз розкішний будинок, який зовсім не був схожий на в'язницю. Брендон обережно пробрався туди, де височила вежа, у якій, якщо він не помилявся, тримали Мері. Не могло бути й мови про те, щоб спробувати потрапити всередину через вхід, що пильно охоронявся. Але з вежею майже на рівні з невеличким віконцем, за яким, як і раніше, пробивалося світло, межувала балюстрада даху. Якщо схилом даху він дістанеться до зубців вежі і зачепить за них петлі мотузяної драбини, то спустившись опиниться якраз біля вікна. Чарльз Брендон мав сильне треноване тіло. Усе, про що він молив Бога, це щоб звуки, що їх він видаватиме, не привернули нічию увагу. Йому поталанило – гак за балюстраду вдалося закинути одразу. І хоча грюкіт, що його зчинили металеві гаки, сповзаючи по черепиці, аж поки міцно не засіли в різьбленні балюстради, знову мусив його кров заледеніти. Та, схоже, все було спокійно. Схоже. Притиснувшись до темної стіни, він почув, як десь ляснуло віконце, почувся чоловічий голос, навіть блимнуло світло. Та певно, тиша ночі, мряка і холод не викликали в охоронців ані найменшого бажання перевіряти, що сталося, і згодом віконце знову зачинилося. Брендон перевів подих, побачивши, як за вікнами верхнього поверху миготить світло, немов хтось віддаляється з лампою.
Потім особняк знову занурився в суцільний морок, і Чарльз, поплювавши на долоні та якомога сильніше посмикавши гак, почав підтягатися на руках, впираючись ногами у стіну. Поки він опинився на даху, йому стало душно. Руки його тремтіли від напруги, суглоби боліли. Брендон на силу віддихався, сторожко кидаючи погляди на темне віконце мансарди неподалік, але вирішив далі не зволікати. Отже, він був біля самісінької башточки. Намагаючись ступати якнайлегше, Чарльз почав підніматися крутим схилом даху. Черепиця скреготіла під ногами, одна навіть поповзла вниз, але, на щастя, застрягла там, де схил даху стикався з візерунчастими ґратами балюстради. Біля зубців вежі Брендон уже не бачив нічого, крім туману. Ні двору, ні шпилів міста, ні силуетів охоронців на зовнішній стіні. Усе ховала густа сірувата імла, що навіть звуки робила нечутними. Брендон дякував небу за те, що послало йому таку ніч. Міцніше закріпивши за зубцями вежі петлі мотузяної драбини і прилаштувавши біля пояса моток мотузки з гаком, він повільно почав спускатися вниз, аж поки не опинився біля віконця. Однією рукою тримаючись за сходи, іншою – заліплення, що прикрашало вікно, він наблизився до стіни настільки, що зміг спертися ногами на карниз, який проходив трохи нижче від вікна. Не найзручніше положення, але так Чарльз зміг трохи перепочити. Спочатку, побачивши, що віконце захищене ґратами, він навіть розгубився. Та вже наступної миті полегшено перевів подих. Це були не грати в'язниці, вмонтовані в стіну, а візерунчасті, і вони зачинялися зсередини на засув. Його навіть упідкинуло, коли він зрозумів це. Такої перешкоди, коли він майже досягнув мети, він би не пережив. Але тут Брендон почув звуки, що знову змусили кров заледеніти в жилах. Мері була не сама. Він виразно чув кілька приглушених голосів. Чарльз був такий вражений цим, що лише за кілька хвилин зрозумів. Розмовляють англійською. Здивувавшись, він прислухався. Один з голосів явно належав Мері, а інший – Ганні Болейн. Мері говорила зовсім тихо, і він почув тільки кінець фрази. «Як же мені це назвати, якщо не зрадою?» Голос Анни звучав чіткіше, навіть немов би з викликом. «Ви не повинні звинувачувати мене, міледі. Я зараз залежу не тільки від вас, але й від Ангулемів, від матері короля Франції, мадам Луїзи. І я можу нагадати її слова. У ваших нещастях ніхто не винен більше за вас саму». Брендон більше не прислухався до розмови. Він був у розпачі. Присутність у кімнаті з мері сторонньої людини руйнувала всі його плани. Отже, крихітна Болейн – одна з тих, хто стежить за королевою. І все ж добре, що це вона, адже в Чарльза залишається остання надія. Болейни все-таки піддані Англії. Анна не зможе не зважати на це. А в нього з собою є ще й мішечок із грошима. Грошима, які він запропонує їй для початку, пообіцявши, що завгодно надалі, якщо вона їх не зрадить. І Брендон зважився. Він обережно постукав у віконце. Потім, коли в кімнаті запанувала тиша, постукав ще раз. Віконниця повільно відчинилася. Нарешті, при світлі свічки, Брендон побачив обличчя Анни. «Щастя ще, що вона одразу не покликала стражів», – подумав Брендон, і вже наступної миті простяг їй мішечок із золотом. «Одержиш втроє більше, якщо мовчатимеш». Анна стояла безмовно, відкриваючи і закриваючи рота. Нарешті видихнула. «Герцог Сафолк!» А рука вже тяглася до мішечка із золотом. Його мелодійне побрязкування допомогло остаточно отямитися. Анна навіть посміхнулася, ховаючи гроші в широкий рукав,
і одразу злякано озирнулася. Брендон теж подивився в глиб кімнати і неподалік розгледів Мері, котра напівлежала у кріслі. Виглядала вона якось дивно, нерухомо, мов зламана механічна лялька, з якимось безмежно стомленим безбарвним поглядом, з розсипаним по плечах заплутаним волоссям. Чорна сукня робила її худенькою, майже безтілесною. Нарешті королева встала, повільно наблизившись до нього, але він не помітив ані подиву, ні радості на її обличчі. «Чарльз?» Ганна захвилювалася, озирнувшись на двері. «Це божевілля, мілорде!» «Знаю, тому будь розумницею і йди, вдавши, що збираєшся спати». Якийсь час маленька фрейліна дивилася то на нього, то на Мері. Потім, присівши в реверансі і повільно заткуючи до дверей, вийшла. «Мері, швидше, заради Бога, відчини грати, я прийшов за тобою!» Його лякала її млява байдужість. У обличчі ні кровинки, очі сонні, порожні. «Навіщо, Чарльзе? Вони і так уже все знають.